У столиці окупантів в Москві спалахнула пожежа. У вогні загинули щонайменше 8 людей та 4 поранені. Про це повідомили Роззмі і телеграм-канали рашистів. Займання почалося на першому поверсі 16-поверхової будівлі у ніч на 29 липня. Йдеться про приміщення хостелу. Повідомляють, що через грати на вікнах люди фактично не мали можливості врятуватись. За попередніми даними, всі загиблі – мігранти. Проте їхня національність ще з'ясовується. Відомо, що через пожежу також із будинку евакуювали 200 осіб.